мене було відчуття. В мене було передчуття. Він хороший син, але в цій справі мене не слухав. Там на передовій в них братство військове, йому там було краще. Завжди хотів бути військовим. В нього було 3 контузії. Я йому казав, залишайся, а він пішов. Був спокійним та чуйним. Таким згадує загиблого Андрія Грабара його класна керівниця Алла Гунько. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 28 хлопець закінчив 9 класів. Я от ніяк не можу оговтатися, тому що якось, ну я не можу зрозуміти, тому що найкращі діти виходять. Андрій Грабар пішов служити добровольцем у 2015 році, командував відділенням десантно-штурмового взводу батальйону морської піхоти 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. В зоні ООС був декілька разів, нагороджений відзнакою міністра оборони України нагрудним знаком за зразкову службу, нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі 3-го ступеня. Загинув Андрій Грабар 19 березня 2021 року в результаті обстрілу позиції на Донбасі поблизу села Водяне в районі проведення операції об'єднаних сил. Особисто з ним проходив службу на протязі 17-го по дату його смерті. З першого дня з ним були в одному взводі. Разом познавали військову науку, проходили військові вишколи, навчалися, проходили курси підвищення кваліфікації. Він був дуже спокійний, дуже він врівноважений. Він давав собі відчіт в своїх діях. Він любив військову науку, він її познавав, ділився своїми знаннями з іншими військовослужбовцями, тими, хто менше проходив за часом військову службу, з молодим поколінням, молодим поповненням, яке до нас приходило. Так, це людина, вона кремень людина. Андрію Грабару було 25 років. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.